Et comme d'habitude, bonsoir, mes chers amis. І давайте одразу зараз ви будете включатися і одразу підключатися на хвилю французької неймовірної фонетики. А що таке фонетики? А фонетик – це мистецтво красивої вимови. Alors, bonsoir, bonsoir. Зараз я буду вітати всіх, хто приєднується в мій прямий етер. Сьогодні наживо, так? Ви знаєте, що в українській мові є і етер, слово іншомовного походження, і ефір через F, бо дуже часто ви мене питаєте, Вікторія, а що це таке, оце ви завжди кажете, етер, що це за етер такий? Етер – це слово іншомовного походження, ефір. Ну, в нас це наживо, бонсвер, бонсвер. І я вас сьогодні запрошую на другий випуск моєї, знаєте, не думала, що я колись це скажу, хоча насправді десь там глибоко в душі, мабуть, peut-être, j'en ai voulu, я це хотіла. Моя така, знаєте, експромтна передача, другий випуск сюжету трансформації українців за кордоном. І сьогодні ввечері, зараз ми з вами будемо говорити з моєю гостею. Гостю сьогоднішню мою звати пані Валерія. Зараз також я її чекаю, поки вона приєднається. Вала. І ми з вами сьогодні поговоримо. Ви отримаєте для себе натхнення. Бо я вже знаю історію пані Валерії. Хочу вам сказати, що це буде неймовірний екскурс в її життя, в життя українки з 4 дітками, у якої повністю трансформувалося життя. Я знаю, що дехто з вас боїться трансформації, я знаю, що дехто з вас боїться, знаєте, метаморфоз. Ви боїтеся змін в своєму житті, а впустити щось нове. А от пані Валерія, сьогоднішня моя гостя, вона нічого не боїться. Вона зробила, знаєте, дуже серйозний, дуже сильний, дуже хоробрий крок в своє впевнене майбутнє. І ось ця хоробрість, знаєте, будь-яким чином, коли ви хоробрі в своїх намірах, коли ви хоробрі в своїх діях, я вірю в це, і це вже, знаєте, так має місце бути, і показує свої результати, що Всесвіт, Бог, Всесвіт, вища сила, вона вас направлює, і вона допомагає «elle réalisation de tous vos rêves, de tous vos désirs, de tous vos...» Що ми ще можемо сказати? «Volonté, la voilà». Тому я вас запрошую, запрошую. Пані Валерія, як тільки ви приєднаєтеся, дайте мені запит на приєднання. На приєднання я вас запрошу. А поки ми починаємо, dès nous commençons, vous pouvez me poser des questions. Ви можете мені позадавати питання, поки ми чекаємо пані Валерію. Moi je suis à Kyiv. Я в Києві aujourd'hui, par contre. До речі, напишіть мені, давайте плюсик, бо je sais pas si vous m'entendez bien. Я, до речі, не перевірила ще наш зв'язок. Si vous m'entendez bien. Je suis à Kyiv. У нас il pleut. І дивіться, яка така магічна аура, так? Амбіанс, атмосфера aujourd'hui. Oui, ce soir. Прям я така, знаєте, як наче в касті. Dans un compte. Bonsoir, bonsoir, приєднуйтеся. І поки ви можете задавати мені питання, voilà, а nous attendons, ми чекаємо мадам Валерія, qui va arriver, я переключаю вже на французьку мову. Voilà, parce que, bon, l'anglais aussi, англійською ми також можемо говорити, pourquoi pas. Voilà, si vous avez des questions. Mais aujourd'hui, сьогодні, ce soir, mon invité, моя гостя, c'est une femme ukrainienne qui apprend la langue française, яка вивчає французьку мову, зі мною на курсах, voilà, qui parle français. І я дуже маю надію, j'espère vraiment qu'aujourd'hui, що сьогодні, ce soir, сьогодні ввечері vous allez prendre quelques, ви візьмете собі quelques phrases utiles, nécessaires, importantes. Тому одразу, якщо поруч з вами, як це називається, les notes, les cahiers, зошитки, то ви діставайте, тому що зараз будемо говорити про великі речі. І ось пише нам
Une minute, puis-je nom, mademoiselle ou madame, madame Koudina, je ne sais pas, je ne veux pas votre prénom, не бачу ваше ім'я. Пише, пані, згадала ваші ефіри навесні 2022 року, вони врятували мій стан. Дуже вам дякую, пише мені пані, і я вам дуже дякую за те, що ви довірили мені свій час, свій емоційний стан, свій розумовий стан. Я дуже-дуже вдячна. До речі, сьогодні я зустрічалася з пані Мариною, це також моя учениця, це мій soulmate, як я сказала. Ось, і подивитися в сторіс, пані Марина в Києві також зараз знаходиться, і ми з пані Мариною казали, що дуже важлива ось ця енергія, яку людина вміє передати іншим людям. Так? І завдяки цій енергії відбуваються неймовірні трансформації. І ви це відчули, і я вам вдячна. А я буду продовжувати, в нас же 2024, 2024, а не так, 2 роки пройшло, але я вам хочу сказати, що ви продовжуєте, ви континуї, взаємодіяти зі мною, я з вами, і ça c'est parfait, ви вчитеся, ви стаєте, як в нашому житті, кожен приходить там на якомусь першому рівні, так, або там на безно, і потім людина піднімається з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком, і я бачу ваші метаморфози, я бачу ваші жваві трансформації, і вони мене дуже-дуже тішують і дуже-дуже радують. Я бачу, вже пані Валерія дала мені запит, і ми зараз будемо переходити. Пані Валерія також буде зараз говорити французькою мовою. Пані Валерія, я вас підключаю. І одразу, pour que les gens... підписники, мої учні могли відчути і прогрес, тому що ми також говоримо і про французьку мову, la langue française, про метаморфози, трансформації моїх учнів. А, bonsoir, belle femme, Valérie. Bonsoir. Так, зараз я перевірю, si ça marche. Ну, давайте ще. Можливо, я приберу. Je sais pas, ben, ça marche normalement, але щось мені таке, дивний. Дивний якийсь такий звук прийшов. А скажіть мені, будь ласка, музика не загучна? Все, ви мене добре чуєте? Сава? Так, нічого не заважає. Ну і парфей, маніфікно. Ну що, любі мої гості, любі мої підписники, мої учні, je veux vous rencontrer, la bienvenue, madame Valérie. Madame Valérie, bonsoir. Bonjour, bonsoir. Comment allez-vous? Як ви себе маєте сьогодні? Ça va bien, merci. Enchanté. До речі, слово «enchanté», хто не знав, я думаю, що всі вже знають, так, коли ви з кимось знайомитеся, і ось ви познайомилися, людина каже «enchanté», Валерій, «enchanté». Également. Quelle belle langue française vous présentez. Quelle politique. Bonsoir, bonsoir. Donc, ну що, ми почнемо наш прекрасний такий екскурс. Якщо будуть питання від підписників, такі цікаві, ви можете в прямому етері задавати, я їх буду озвучувати для пані Валерії. Voilà. Так що я дуже хочу, щоб наша зустріч, щоб вона надихнула людей і допомогла трансформуватися і допомогла відкривати ті обрії, які, можливо, зараз їм важко відкрити, а ви будете, пані Валерія, ключем, а я зарядкою до цього ключа. Так. Сподіваюся. Давайте ми одразу за традицією, вже традиція друга передача в нас, пригадаємо з вами цей нелегкий час, цей тригер, цей момент, 24 лютого 2022 року. Розкажіть, будь ласка, нам, де ви були? Où étiez-vous? D'où venez-vous? Бо я такий малесенький анонс дала, так? Де ви знаходилися, з ким ви знаходилися? І як ви це відчули? І що перший такий, порив, перший порив, що ви вирішили робити? Je vous en prie. Nous avons trouvé la guerre chez nous, à la maison. Et avec mes enfants, mes 4 enfants, et c'est panique. Premièrement, c'est panique et peur pour la vie de mes enfants et moi-même, bien sûr, parce que je sais comment
vivre sa mère. Ma mère est morte quand j'ai 7 ans. Quand j'avais 7 ans, peut-être, oui. Quand j'avais J'avais 7 sept ans. ans. Quand j'avais 7 ans. Donc, bien sûr, j'ai réfléchi et essayé. Nous avons essayé de partir début mars, Début de mars. Donc, début de mars. c'est-à-dire que février, donc une semaine de février et plus encore une Oui. semaine de mars, Ouais. vous êtes resté à Dnipro. Oui. Ah bah vous êtes Justement. courageux, hein? Vous êtes courageuse et votre famille est courageuse. Mais c'est pas marche. Dans un train d'évacuation, c'est difficile. C'est beaucoup de monde. C'est des soldats qui. Premièrement, comment ça s'appelle, je ne sais Лекшин, pas. знаете, Дмитрия Пани Premièrement, Валерия, щоб вам було переход, комфортно, бо я скажімо за так. комфорт, конечно, bien sûr, звісно. Si c'est difficile, ви вже показали свою magnifique française, la langue française, переключайтесь на українську, взагалі можете говорити українською і кілька фраз, якщо ви знаєте, так як вкрапіння Так. такої естетичної французької, я розумію, що вам буде легше набагато висловлюватися. Вам дарують серця, вам вже підтримка йде, так, всі натиснули на серця. І пані Валерія, ну, бауі, прийти в прямий ЕТР, да, який буде дивитися, bien sûr. Ви Так, завершили на і ми тому, що... злякались солдатів, злякались, ну, діти в першу чергу, але це не причина того, що ми не поїхали. На вокзалі була я, мої діти, моя подруга і мій Скільки у чоловік. вас діток, розкажіть, бо я так, знаєте, ті Так. сказала. J'ai quatre enfants, quatre garçons. Quatre enfants. Valérie, vous êtes maman, comment dire, une maman courageuse, Oui. oui, une maman très puissante, très forte, parce que quatre enfants, ils ont quel âge? Скільки років вашим синочкам? Mon grand-fils a 19 ans. Oui. Adolescent, hein? Elle est adolescent, elle est grande. Oui. Deuxième, c'est Tim. Deuxième, 13 ans. Troisième, Misha, 5 ans. Et Alexei, 3 ans. Tout petit bébé, il va au crèche peut-être en France, oui. Tac, crèche, mais c'est pas tous les jours, c'est une fois par semaine. Une fois par semaine, d'accord. І отже, ви опинилися à la gare, так, на вокзалі в нас буде à la gare de Dnipro, місто Alaga. Дніпро, Oui, так, il y c'est avait du monde. ça. Oui, beaucoup de monde, дуже багато Була народу було. Ми паніка. перший потяг. Паніки не було, але перший потяг, коли підійшов, це почали все тиснути. Ми, звичайно, відійшли і вирішили почекати другий потяг. Пройшло 4 години, потяг прийшов, але в першу чергу на борт забирали тільки дітей, а потім вже жінок. Тобто ви хочете сказати, що розлучали мами з Я думаю, діточками? що ні, але в першу чергу отак от над головою всіх дітей передавали в потяг. І потім, не знаю, чи сіли ті мами, чи ні. І сказали, що чоловіків не впускають. І мій чоловік сказав, що ми не поїдемо. Я вас не залишу, ми не поїдемо. Чоловік ваш, ватре марі, Аді, сказав, що якщо його не впускають, то він не відпускає в безпечне місце вас і дітей. Саме так. Моя подруга сіла, ми А повернулися. що ви відчули в той момент? Розчарування. Я зрозуміла, що це не той чоловік, з ким я хочу
поростити дітей. Знаєте, я вас підтримати тут хочу в цей момент і, знаєте, сказати таку річ. Ну, можливо, ви самі знаєте, бо ми з вами спілкувалися до цього етеру, до цього наживо. Ви знаєте, і ми знаємо всі, всі знають, багато сімей були розлучені. Для багатьох жінок відкрилася сторона їх других половинок абсолютно з іншого боку. Так? Ви знаєте, війна, яка б вона не була, але вона має свою підсвітку. Ви погоджуєтеся зі мною? Вона підсвічує людей, вона оголює відносини. Ця війна, вона показує дійсно справжнє обличчя, бо цей світ, як сказав Шекспір, театр, безумовно, всі актори. І обійми вам відправляють обійми, пані Майя. Ви дуже сильна жінка, Валерія, бо ви посміхаєтесь, ви зараз лучезарна, навіть не дивлячись на це, бо ви усвідомили цю підсвітку. Це маніфік. І ви залишаєтесь зі своїм чоловіком, і куди ви повертаєтесь, оскільки бомби падають, і Дніпро було одне з міст, яке переживало, ну, як всі міста, тоді ще Західну Україну не сильно це чіпало, але Київ, Дніпро, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ, Херсон, так, всі ці прифронтові більш туди зони страждали. Куди ви повернулися? Ми повернулися знову додому, це його будинок, приватний сектор. Maison privée. C'est une maison privée, і там не було підвалу там не було. Сусоль, ми ховалися. Не знав, да, basement sous-sol вони називають. Oui. І де ви каші? Où vous êtes caché? Comme ça s'appelle? Матля. Це звичайно матрас від ліжка. Я перекладала дітей з ліжок на ковдру на підлогу і накривалась з ними, лежала так. Бо скло, в нас великі вітражні вікна були, і я хвилювалася за скло. Ну, вас, я так розумію, що Господь Бог все світ оберігав. Так. Оберігав. Так, і далі, коли вже я зрозуміла остаточно, що я не хочу залишатися і наражати на небезпеку дітей, і розуміючи, що з цим чоловіком я не буду, це були важкі відносини. Наприкінці квітня я зібрала дітей, маленькі рюкзачки, і виїхала спочатку до квартири моєї подруги, бо від цього чоловіка було важко уйти. Це окрема розмова про життя з аб'юзером. І потім вона, моя подруга Марина, дякуючи їй, вона вже була у Франції, в місті Рен. Вона розповіла про notre famille до директор l'association Bretagne accueil Ukraine. Це місьо Бернар Деламар. Місьо Бернар? Месье Бернар, якщо ви нас почуєте, ну раптом з запису колись побачите цей етер, бо я знаю, французи дивляться мої уроки, етери. Я вам також дуже вдячна, je vous remercie, і велике вам вітання від усього українського народу, нації, за те, що ви, от, пані Валерію, світите і дали їй впевненість в завтрашньому дні. Але ви все ж таки місяць провели à moi jusqu'à avril à Dnipro. Oui, à Dnipro. І ваша подруга, ви кажете, votre amie, elle avait habité, чуєте, plus que parfait, кажу, elle avait habité en France avant ou elle a déménagé en France aussi mois de mars? Вона сіла на потяг, на евакуацію. Тобто це ваша подруга, якій вдалося в березні поїхати, так, коли ви залишились так, через чоловіка? А, but you don't, d'accord, je comprends. В неї теж було важкий переїзд, бо вона не зразу опинилась у Франції, вона була і в Ополоні, і жила на стадіон, Амполон, і жила на стадіонах, і все дуже важко. Est-ce que votre amie, est-ce qu'elle a des enfants ou elle était toute seule? Toute seule. Для неї
Найлегше набагато, коли відповідальність тільки за саму себе, а у вас четверо дітей, і ви разом з дітками. Я зрозуміла. І в квітні ви вирішуєте гузяві десіді з допомогою векле де вотр амі партір. Розкажіть нам, парлі нусі вуплі, якою була ваша подорож з Дніпра. Ви avez pris le bus, le train, parce que le train c'était le problème déjà en avril aussi. Peut-être c'était la voiture, non? Non, déjà non. En avril. Oui, j'ai acheté des billets par Internet et мы практично сами ехали в вагон. Ah, bah, c'est magnifique, je ne savais pas. Bah oui, avril, c'était plus calme. Peut-être, parce que moi, avril, mois d'avril, ви знаєте, так, я вже з березня вела уроки французька для виживання, і в квітні жити у Керта, donc je ne sais pas si tu sers. І ви спокійнесенько сіли, давайте так. Пригадувати гарні моменти в потяг. В комфорті, діти це розуміли як подорож, особливо менші. Це було маніфіст. Ви як мама, я вже просто бачу, відчуваю це. Ви як мама опікувалися дітками настільки, що вони, напевно, навіть ну для них це було дійсно як пригода, comme une aventure, oui? Так, бо вони насправді дуже злякалися, коли ми в перший раз поїхали. Вони і ніколи не бачили солдатів. Вони боялися, діти. Так, вони боялися, навіть не солдатів, вони боялися цієї давинини, те, що давлять, те, що всі кричать, кудись всі біжуть. Панік. Паніка – це найстрашніше, в принципі, так? Тому, ну і психологи, і всі кажуть, що найголовніше – це не панікувати в таких ситуаціях. Ви не панікували, ви не випають панік. Паніка в мене була на третій день війни. Це була саме атака панічна. Бо в мене отак от скрутила пальці, я не відчувала ні рук, ні ніг. І це аніміння, воно підіймалося до легенів. Я відчувала, як я вся німію. І мої діти теж налякані, розтирають мені руки, бо вони крижані, руки, ноги. І я бачу, як вони хвилюються. Я через силу встала, не відчуваючи свого тіла. І 30 хвилин я ходила, поки не розігнала кров і почала щось відчувати. Так. Це була справжня панічна атака. Ви дуже форт, ви дуже-дуже мужня. Я вам скажу, що я колись, панічна атака називається «une angoisse de panique». І мені такий діагноз поставили у Франції перший раз в моєму житті, це було 13 років тому. В районі Версаль, ну це сталося у Франції, просто в мене трошки інша історія була, в мене було забагато beaucoup de stress, ну такий накопичувальний. Тому я знаю, що це таке, коли я опинилася в Версалі в психодиспансері, лікарні, і мені теж було дуже страшно, і я вийшла з цього стану. Розкажіть, як ви вийшли з цього стану, бо я вийшла з цього стану тільки через дихальну практику, яка називається англійською мовою «rebirthing». А це така справжня дійсна практика. До речі, кому потрібно, зараз нас багато хто дивиться і плюс буде дивитися в запису. Rebirthing англійської мови, українською її переклали, транслітерували rebirthing або rebirthing ще називається. Я місячною практикою вийшла з цього стану. Як ви вийшли, пані Валерія? Я, звичайно, за 30 хвилин прийшла в тяму. І я зрозуміла, що я не хочу більше лякати своїх дітей, що я маю бути сильною. І більше в мене це не повторювалось. Але якщо ми кажемо про відновлення вже у Франції, живучи, я брала особисті рандеву. Лікур, Це рандеву, це C'est deux ou trois rendez-vous avec psychologue. Deux ou deux? Deux ou trois. Deux. Ні, я тут про фонетику, я ж, знаєте, я така викладач до кісту. Deux. C'est pas deux. Non, навпаки.
Дивіться, слово «ду», коли ви «у» прямо малесеньку таку робите дірочку, «у», вибачайте, це м'який. Ду. А якщо це два, то ви ось цю дірочку, та, коли випускаєте повітря, ви її ширше трошки. Д, це два. Д. Д, ду, д, ду, д, ду. Alors, combien de rendez-vous? Ду. Молодець. Ду. Deux rendez-vous. Ah. Et avec un psychologue ukrainien. Ukrainien, oulala. En ligne, oui. Oui. Et c'était mieux. C'est bien passé. C'était la relève. D'accord. D'accord. Давайте, пані Валерія, дякую вам дуже. Повернемося до вашого потягу. Ви сіли в потяг з вашими дітками, які всього боялися. І вас потяг привіз з Дніпро, з Дніпра куди? У Львів, Чоп, Ужгород? Так, це був Львів. Зі Львову на евакуаційному автобусі ми доїхали до кордону, де нас вже зустрічали де Бєніволь. До l'association. До l'association. Сьогоднішня лексика з едіто-курсу, да? De bénévole, oui, de bénévole témoigne. De bénévole. А скажіть, будь ласка, це був кордон, c'était la frontière avec Pologne? Oui, c'est la frontière avec Pologne. Avec Pologne. І ви була одненька з чотирма дітками? Так. Et les petits sacs à dos? Так. Ті сакяду – це маленькі рюкзачки за плечима. Сіту, сам валіз, без валіз, без нічого. Сарія. Без чоловіка. Чоловік залишився. La poussette, oui, pour Олексій і сім'ю, parce que багаж sur la poussette. C'était plus simple, c'était plus confortable plus simple, pour, ouais, pour ouais. faire des virages dans oui. la nuit. Et plus mon grand-fils m'aide. Oh, tu nous fais m'aider peut-être. M'aider. Comment? En parfait. En parfait. Je suis terre с ноткою французької мови. M'aider. D'accord. D'accord, Valéria. Ваш чоловік залишився в Дніпрі. На той момент так, але потім я дізналася, що він зміг виїхати. Зміг виїхати. Ви з ним зараз тримаєте контакт? Суто по дітях. Дакор. Я розлучилась. J'ai divorcé en distance. À la distance. C'était possible, c'est possible ouais. maintenant sur le oui. sur la législation. D'accord. Avec avec avocat. Avec un... l'avocat. Спілкуємося тільки з приводу дітей. D'accord. Це дуже рідко. D'accord. Mais bon, oui. Ви знаєте, як я завжди кажу, щоб там не було, бо партнерські відносини чоловік-жінка це, знаєте, це не завжди етернел. А діти нас вас пов'язують етернельмо. Тому завжди тато повинен залишатися в ролі тата pour les enfants. Здорових стосунків. Я до цього прийшла. Це magnifique. Бо це теж був важкий період прийняття. Я вас розумію. Je vous comprends très bien. Окей, рухаємося далі. Ми рухаємося по мапі, по маршруту вашої трансформації, вашого життя. Ви приїхали в Анполонь, вас забрав бюс і повіз вас, нам вже цікаво. En France, en Suisse, en Belge, en France. En France, la ville Lyon. Lyon, ville Lyon, d'accord. C'est sud, c'est nord, c'est sud, c'est l'ouest ou c'est l'est de France, Lyon. C'est l'est. Schiet. Oui. Oui, Bordeaux, l'ouest, Lyon, l'est. D'accord. Et où vous прибуваєте? Vous êtes venu. Куди ви приїхали? L'appartement ou la maison privée? C'était la famille. Est-ce qu'il y avait les enfants dans cette famille? А найголовніше зараз нам дізнатися, quelle est votre profession? Бо ви ж мали щось їсти.
Ви ж мали щось годувати дітей, для цього потрібні кошти. Як ви реалізували ось ці всі моменти і як ваша професія, votre profession vous avez aidé? Ну, по-перше, скажімо так, коли ми приїхали в Ліон, для нас вже був зарезервований номер в отелі. Вашої прекрасної votre copine. Ну, c'est l'association. C'était l'association qui a vous aidé, oui. Так, і наш трансфер в Полоні і в Ліон, це теж сплатила асоціація. Donc, c'était l'association. У цій асоціації є ім'я, ми можемо зараз подякувати. Bretagne accueil Ukraine. Bretagne accueille Ukraine. Merci beaucoup de Valeria, de sa famille, de toutes les familles, de tous les Ukrainiens qui sont partis avec votre aide, qui sont installés en France. Merci beaucoup. Ok, Valeria. Et з Польщі ми їхали на автівці. Це була автівка на 7 персон. Було два водії, які мінялися, щоб вести нас без зупину. І коли ми приїхали у Ліон, ми зупинилися на ніч в отелі. І вже зранку поїхали Алягар, чекали свій потяг Аген. І в Рені нас зустріла вже велика наша родина французька, la grande famille française. Прізвище, прізвище нам. Прізвища всіх не назову, але там була дівчина, яка нас зустрічала на кордоні. Її звати Елоді. Елоді! Стоп, Елоді? Oui. А, quelle beauté! Елоді звати старшу доньку моєї французької родини, в якій я жила з дитинства. Троє діток в нас – Елоді, Жюльян і Жеремі. Тому як прекрасно чути це ім'я, маніфік! І вона надзвичайна жінка, ми спілкуємось досі, сьогодні бачились, вона приїжджала. Quelle est sa profession? Quelle est sa profession? Qu'est-ce qu'elle fait dans la vie? Quel est son métier? Вона працює в банку. Elle est, elle travaille dans un banque. C'est Paris, dans Paris. Dans un banque. Paris va peut-être. Dans un banque. D'accord. І потім вона була всією своєю родиною. У неї теж троє діток. І вона була з чоловіком, зі своїми дітьми. Потім була дівчина, яку звати Каш'я. Вона полячка. Да, от я одразу хотіла спитати, бо Каш'я щось там французьких коренів. Вона розмовляє українською, бо в неї корні українські. Вона розмовляє польською, українською. І вона вже 12 років десь живе у Франції. І вона теж la bénévole de l'association Bretagne accueille. D'accord. C'est super. Il y avait du monde qui vous a aidé, hein. Були люди, які вам допомогли, ça se voit. Vous n'étiez pas toute seule, вони були самі, ça c'est magnifique. Ça c'est le merveille, c'est chudo. Це чудо. Дякуючи моїй подрузі Марині. Вона все організувала, вона знайшла перший одяг, перше взуття на всіх на нас, телефонувала, який розмір, що треба. Ну, все-все, ми коли приїхали вже. C'est trop gentil, c'est trop humain, c'est дуже людяно. Вона мія. А вам задають зараз питання, ви завіти тільки не à la France, хто написав перед країнами, ми ставимо в країні жіночого роду, можливо, Валерія скаже, який прийменник? Перед країнами. En France. En France, правильно, бо тут нам пишуть «la France». Але добре, що пишете французькою мовою. En France. Отже, це питання для вас, пані Валерія. Vous habitez maintenant en France? J'habite en France. C'est... Non, c'est ville.
à côté de Rennes, petit village, oui, très mignon, Mignon. très calme. Ouais. Тобто ми з Ліона переїхали в Рен. Ліон це був як Міжлокаційний перевалочна база. пункт. Ви. Так. Такий, знаєте, да, як такий le point de transformation, le Бо point він на de... кордоні, Oui, c'était так. à la frontière. D'accord. І отже, ви опинилися, і maintenant vous êtes Арен. à Rennes. Très bien. Ouais. А тепер я маю надію, що це не тільки одну мене цікавить зараз, бо пані Валерія, ви подивіться, це мама чотирьох діток. Хто пропустив, спочатку будете дивитися йде. Чотирьох синочків, quatre enfants, quatre fils. Старшому 19, на секундочку, ви подивіться на цю мадемуазель, на цю чарівну мадемуазель, мадемуазель Валерія. Quel est votre métier? Quelle est votre profession? Як склалося ваше професійне життя? Ким ви були в Україні і ким ви трансформаційно стали у Франції? Je vous en prie. Je suis une maquilleuse, я візажист. Візажист. Є три слова, до речі, я зараз з вами озвучу, а ви подумаєте, що доречніше про вас. Alors, maquilleuse, oui, c'est ça. Є ще слово глибше трошки, esthéticienne. Так. І є ще, ну, візажист, oui, aussi. Alors, qui Мейкап артист. Я коли розповідаю своїм французам, чим саме я займалася в Україні, вони мені кажуть, що це професія естетисьєн. Але коли я перекладач вбиваю естетисьєн, це косметолог. І коли я дивлюся на салони краси французькі, що робить естетисьєн, це дійсно процедури по Та до шкірі, догляду по більше, да, за обличчям. догляд. І я розумію, що я Не де не про естетисьєн. догляд, а ви про кольори, текстури, шкіру. Ви Ван Гог тільки на шкірі людини, правильно? Абсолютно вірно. У мене вся родина художня, і мама малювала, і тато, він був ювеліром. І це мені передалося, але було не цікаво щось там малювати. Я малюю, звичайно, картини, але було от щось, я розуміла, а мій брат, він ще робив тату, такі гарні, і прямо у нього це був якийсь час навіть заробіток. І я розуміла, що я хочу якось малювати не так, як всі. Я вирішила, що жінки це саме той холст, який я хочу взяти і прикрашати їх життя. Це життя, це прекрасно. Бачите, як я підмітила, Ван Гог, ну для когось Моне, ну а для когось Леонардо да Вінчі, це Депан. І нам передають зараз привіт з Тулузи. Анастасія, вітаю, Анастасія, блогер з Тулузи, наш український. До речі, я інколи ставлю рекламу Анастасії, щоб підписувались, хто з Тулузи. У Анастасії прекрасні дописи для українців. Валерія, мерсі боку. І отже, maintenant, vous êtes aussi maquilleuse visagiste en France. Vous gagnez la salaire ou peut-être vous êtes un entrepreneur, vous travaillez pour vous-même, vous avez votre business. Dommage, mais non, pas encore. Pas encore, c'est Parce pas que, grave. ouais. Si on vous suit, Parce c'est du que temps pour chaque moment. j'ai m'occupé mon fils Alexis. Oui, tu ne m'occupe, parce que je vais le traiter comme passé. Je m'occupe de Paris Chasse. Je m'occupe de mon fils. Je m'occupe. D'accord, Valéria. Et d'accord. Bon, d'accord, ça c'est bien. Peut-être en futur, vous envisagez travailler, oui, en France. Vous voulez revenir en Je sais. Ukraine. Quel est votre Quelle est votre pensée pour l'instant? Quelles sont vos idées? Si vous voulez, якщо ви можете з нами поділитися, si vous pouvez partager avec nous vos projets, vos plans, comment vous envisagez votre futur avec les enfants? Je pense que pour maintenant,
Je pense que reste en France. Ouais. Rester en Rester France. en France. Ah oui. Et après, on verra. Яка є моя улюблена, моє улюблене прислів'я? Я на кожному курсі, на лекціях його кажу. Пам'ятаєте, Валерія, яке це прислів'я? Сьогодні вам теж полум'я. Через? On dira que, Да, але трошечки. Ще дивіться, всі нотуємо. Якщо ви хочете сказати комусь, поживемо, побачимо. Французи заходять через кіт. Кі вівра тире вера. Вівра – це від дієслова «vivre» – «жити», і «vera» – це від дієслова «voir» – «бачити». Тому поживемо, побачимо. «Qui vivra verra». Повторіть, Валерія. «Qui vivra verra». Скузіма, маніфік. Всі записали і вивчили. Прекрасно. І, знаєте, останнє, напевно, питання буде до вас. Всіх це цікавить. Як це так вийшло, що ви так красиво говорите французькою мовою? Чи знали ви французьку однітку? Як ви знайшли мене? Тому що я вас вже знаю, ну, не перший цей курс діту БА, який ви проходите, так? Розкажіть коротенько українцям, як ви вивчили мову, за який період, трошки своєї історії. Мерсі. Коли я приїхала у Францію, я знала тільки бонжур і мерсі. І сіту. Я думаю, що ви не одна така, бо багато тисячі, ні, десятки тисяч українок, українців теж знали бонжур і в кращому випадку, що мерсі. А ще в кращому, можливо, «Орбез». Знали «Орбез»? А, «Салю», напевно, тоді знали. Декор. Як почався ваш шлях? Бо дітки ж також, у вас четверо діточок. Це школа, це садочок, це спільнота, це життя, власне кажучи, щоденне життя. Як ви справлялися без мови? З чого почався ваш шлях? Місьє Бернар, він зразу, він, по-перше, розмістив нас у своєму маєтку. Прямо маєтку? Це, прямо маєтку? Так. Це «la maison de la famille». Це великий будинок сімейний, йому майже 450 років. Це «château» peut-être? Можливо, це прямо маєток замок? 450? Це, скоріш за все, це було колись як ферма. Ага. Скоріш. Peut-être artisanal, quelque chose artisanal, d'accord. І він влаштував дітей у школи. Ми пожили в його будиночку десь 7 місяців. Приїхали вже в будинок, який нам надала мерія. І 7 місяців, як ви говорили, 7 місяців? Так, і 7 місяців. Через місяць, як ми приїхали, знову ж таки, місьє Бернар скликав сільську раду, який? І спитав, хто хоче навчати. Так, він директор. Ну, я все зрозуміла, бо такі лідерські позиції скликав раду. Лідер, лідер. Це кількян лідер, потомок Людовика. Так, і хто буде возити кудись там, да? Там, наприклад, в префектуру, в медзаклад, кудись. Визвалися люди в школу. В медичні заклади, ви далі зупіта. Хто відповідає за навчання, хто... І так от з'явилася велика кількість людей, які нами опікувались. І знайшлись люди, які вже... Це люди, які на пенсії, але вони були вчителями, і вони приходили до нас додому і навчали нас особисто, всіх дітей і мене. Вас дуже любить Всесвіт, я хочу вам сказати, пані Валерія, і вас, і ваших я дітей. Його теж. І ви прям дуже під крилом це відчувається, і це неймовірно. Просто я, ну, я розумію, що ви йому вдячні Всесвіту, а я вдячна разом з вами, тому що я дуже емпатична людина. Я, ну, ви всі це знаєте, до українців, до своєї нації, до своїх людей. Я прямо за вас дуже щаслива от зараз. От прям серце б'ється щастям, наповненням, du bonheur, de bienveillance.
тому що ви в такій турботі, і от зараз і ви розказуєте, кому ви зяві апріля франси, і Всесвіт посилав вам своїх провідників, лі професор Ажі, які ви зяві ансені на лангу францез, і сіт адмірабль, дітки ваші. І ви почали па-па, покроково вивчати на лангу францез. Але я не могла говорити. Не змогла говорити? Так. Не могла. Вони не могли нам донести, як складається речення. Бо для них це норма. Вони кажуть, як, але мені цього було замало. І я спробувала Duolingo. Це вже... Там був час. Це вже друга передача Deuxième Mission. Перша в нас була так. І також другий раз я чую Duolingo, і у вас також не склалося з цією програмою, тому що вона не вчить говорити. Вона не вчить говорити, вона навчила розуміти «il faut beau», «il pleut», тобто я все думала. «Il pleut». Так, Валерія, ми з вами поговоримо потім окремо на звуки «ю», пізніше. Декор. Так, і що ви робили, як ви заговорили? Я знайшла вас в інтернеті, в Інстаграм, і я закохалася в вашу еспресію, в вашу подачу. Воно мені так близько, бо я теж Терези, воно мене відкликується, розумієте? Я теж дуже творча, і я показала своєму старшому сину, я говорю, дивись, який вчитель. Він каже, да, клас. Я кажу, я візьму курс. Але тоді в мене не вийшло. І десь на пів курсу А2 ви написали, що є місця, і можна приєднатися всередині курсу. Я додалася. Нарешті. І все. І тільки закінчила А2, я зразу вже придбала Б1. І ви почали говорити, нас всіх це цікавить? Почали? Так, я почала говорити, це помітили всі. І мій коханий також. Так, у мене є Монамі. Дежа. Всі чекали, напевно, цього моменту. Валерія, votre petit copain, c'est un monsieur français? Très français. Comment il s'appelle? Як звати щасливчика? Cédric. Cédric, monsieur Cédric, в ваших руках перлина, українська перлина. Тому monsieur Cédric, у вас місія зробити цю перлину найщасливішою з усіх перлин, які вам дані в руки. Monsieur Cédric. Він старається. І він зразу помітив. Було неодноразово, коли ми разом дивилися ваші уроки. Він сказав, що у вас прекрасна французька, що у вас взагалі нема акценту, що він задоволений, що я вчуся у вас. І я дуже щаслива, що ви мені про це кажете, і що це чують українці, і що це чують люди. А, Валерія, це неймовірно те, що ви мені зараз кажете, це там краябль. Я думаю, що месьє Седрік також вплинув на те, що ви заговорили. Тому що вже зі мною, я думаю, ви розуміли будову, тому що на відміну від французьких викладачів, я завжди роблю акцент на побудові речення, я розбираю на деталі, це все дає розуміння глибоке. Ну, наскільки я правильно зараз трактую, так? Як складати речення. А месьє Седрік вже, ви психологічно не боялися, так? Тому що ви закохана, ви щаслива жінка, в руках щасливого чоловіка, француза. І я думаю, що це, знаєте, одне на одне дало вам цей от сильний потік, момент, трансформацію в говорінні «en français». C'est ça? Вам пишуть браво всіх, хто хоче написати і хто відчуває якусь емоцію, браво, формідабль, захоплення від Валерії, від її трансформації, це не свої патіміть, пишіть вогники. Хто в запису дивляться, також підтримуйте пані Валерію.
Пані Валерія, світанква яблю. Що зараз вам не вистачає чи вистачає, чи ви б хотіли для того, щоб ось ця трансформація, яка з вами іде, от що б ви ще б додали аксесуарику, чи як я кажу, пудрою прикрасили свій прекрасний круасан свого життя? Що ще б хотіли? Звичайно, я хочу на фонетику, на вашу фонетику, А ви але в не цей були в раз цій я не в бурсі, цей. не були на жодному потоці. Я не Пані Валерія, в встигла. грудні я вас чекаю, щоб ми з вами. Добре, обов'язково. Так, обов'язково. І я розумію, що фонетика, ваш курс, він дасть мені і правильну вимову, і головне розуміння французів. Бо я не завжди розумію, що вони кажуть. Ще не завжди. Ну, 2 роки, ви знаєте, 2 роки. Плюс ми так відкинемо, зробимо знижку 6 місяців на стрес психологічний, емоційний, сенсуальний, духовний. Ну, всі абсолютно, знаєте, такі людські частини, вони були в стресі. Тому ми відкидаємо цей момент і залишаємо, ну, 1,5 роки. Ви знаєте, навіть за 5 років університету, це я кажу по своєму реальному життю як студентки, по одногрупницям не всі заговорили за 5 років ім'язу. І як люблять казати французи, о, le français c'est très compliqué, c'est difficile. І зараз всі підтримали вогниками, хто погоджується, що le français каже, c'est très difficile, c'est compliqué. Eh ben oui, la langue française, c'est quelque chose pour les aristocrats, aristochats. Et puis voilà. Так, абсолютно правильно. Значить, я, пані Валерія, дуже щиро вдячна, що вам, що ви, як це, зізналися, що вам не вистачає тільки однієї фонетики для реалізації вашого щастя. Я вас буду чекати у липні на 7-му потоці. На нашому курсі, і я вам хочу від себе одразу подарувати квиток в свою групу з 50-відсотковою знижкою, коли ви приїдете на навчання у липні. Він уже у вас є. А ви мені нагадуєте, що це ви, Валерія, і ви будете навчатися 30 днів в моїй групі і робити ті ж самі трансформації, які зараз роблять на 6-му потоці. Ви бачите, я трошки відправляю на головний канал з фонетики, ой, з французькою мовою в Телеграм. І знаєте, фонетика це ще про життя в моменті. Ви бачили, так? Ви бачили пані Ольгу, ви бачили пані Єлену сьогодні з Пті Франс. Так, і там в нас і круасани, і життя, і Франція, і Україна, все це переплетено. Я вам дуже вдячна, пані Валерія. Якщо у вас є питання зараз, хто нас дивиться в прямому етері, по неймовірній історії, знаєте, життя, неймовірній історії падінь, але коли оці падіння сприймаються з мужністю, як я вже казала на початку, от пані Валерія все мужньо сприйняла, вона прийняла, вона взяла відповідальність за 4 дітей. Вона взяла рюкзачки з дітьми на спинках, так, і поїхала в невідомість. І коли людина робить, показує ці мужні свої ходи, Всесвіт нагороджує. І нагородив нашого гостя сьогодні пані Валерію прекрасним чоловіком, який зараз поруч, який вас суття підтримує сильно, суття любить, кохає, ем, допомагає, анспіре, надихає, анспір, мотив. Дивіться, які я прекрасні ці слова підбираю, так? Вала. І знаєте, я від себе хочу побажати вам, пані Валерія, щоб ви, знаєте, от не думати про минуле. Минуле це наше, знаєте, наша база. Про нього не можна там роздумувати, там крутити, довінчувати йому. От я дуже не люблю кондиціонель пасе. Я їм не користуюсь. Бо кондиціонель пасе це умовний минулий. Це про регреті, це про як це регреті? Скажіть мені українською мовою. Регресія. Регреті. Це про
сожаління, так? Я не люблю це, бо ніколи не можна ні про що сожаліти. Все було так, як воно було. І тому наші паси, нотхо паси, це наш прекрасний плацдарм для життя в моменті. Майбутнє, то воно ще буде. Я вам хочу побажати, щоб ви насолоджувалися цим світлим. Дивіться, тут прямо в мене моніто. Яскравим, красивим, все, як ви любите, насиченим вашими фарбами, вашими талантами життя, щоб ви отримували від цього задоволення, щоб ви це задоволення вселяли в своїх діточок, а діточки далі там в своїх діточок, і щоб ви були завжди наповнені і щасливі. Heureuse et inspirée et motivée, і щоб все у вас в житті получалося так, як ви цього хочете. Неймовірний етер з пані Валерією. Я бід метно арене, у якій склалося життя українки у Франції. Ми побажаємо всі вам щасливого життя. Я вам щиро вдячна за те, що ви були гостею другого випуску моєї передачі «Трансформації українців за кордоном». Дякую, що ви забажали цього. Я маю надію, що вам легше стало трошечки, коли ви поговорили, розказали свою історію. Стало легше? Передали трошки своїх досвідів. Ось, ну, а я запрошую наступного гостя. Пишіть мені в особисті повідомлення. Ви знаєте, де мене знайти, і ми поговоримо саме з вами про ваші трансформації, ваші плани і ваші моменти, якими ви можете пишатися. А très bientôt. Побачимось на фонетиці. Так, а бientôt. Бізу, Опа. амбрас, салю, Седрік, салю, Анфранс. І мої хлопці, як завжди, зі мною. Toutes les meilleures choses du monde à vous. À la vôtre, à la nôtre, за Україну. Слава Україні! Побачимось і обов'язково буде запис. Всього найкращого вам, люди. Салют!